Наш сусід з підтвердженим діагнозом коронавірус повинен був залишатися вдома та не покидати своє місце ізоляції, свою квартиру. Однак протягом кількох днів ми бачили його на дворі. Він прогулювався центральними вулицями міста, користувався інфраструктурою, знімав гроші з банкоматів. Тому ми вирішили звернутися в поліцію. Поліція склала протокол в неділю, також склала протокол у вівторок, якщо не помиляюся. Сусіди поскаржилися. І на цьому ситуація закінчилась, адже поліцейські пояснили, що в них немає механізму дії в цій ситуації. Однак сьогодні нам стало відомо, що проти нашого сусіда відкрили кримінальне провадження. Нам страшно не за себе, нам страшно за інших сусідів, адже в нас в під'їзді аж 3 лежачих людини, хворих супутніми хворобами. Тому ми переживаємо більше все-таки за них, ніж за себе. Хотілося просто поваги зі сторони нашого сусіда.